Січеславна 2019 триває. Вже 27-й рік поспіль театри Придніпров'я змагаються за найвищу нагороду. Фестиваль охоплює професійні сцени Запоріжжя, Кривого Рогу, Павлограду, Кам'янського та Дніпра. Всі 24 вистави проходять на підмостках рідних театрів, де вони й народилися. Щоб максимально було качество спектаклів, тому що часто, ведь, коли театр виїжджає куди-то на гастроль, він не може в повному об'ємі там привести світ, декорації, то як поставлений спектакль. Не театри їздять до журі, судді їздять до театрів. Щодня встигають оцінити по 2-3 вистави. Голова журі каже, конкурс «Січеславна» відрізняється від інших українських фестивалів з їх урочистостями та розвагами. Унікальний на терені України модель фестивальна, а фестиваль, я його називаю, робочий. Тому що тут найменше фейерверків і найбільше абсолютно конкретної і потрібної щоденної роботи. І тому він важкий. Фестиваль проходить за підтримки програми міського голови «Культурна столиця». Возьмем последние там, 5, 7, 8 лет, все говорили об упадке театров. Сейчас люди знают, что происходит, задают друг другу вопросы, делятся впечатлениями, идут в театры. Это уже становится для людей событием, праздником. Переможців 10 номінаціях визначать 25 березня в Дніпровському театрі імені Шевченка та розділять між ними призовий фонд у 130 тисяч гривень. А доки ви ще можете встигнути насолодитися майстерністю конкурсантів з Кам'янського та Дніпра. Влада Івашура, Кирило Новіков, Про Дніпро сьогодні.